бачите, що поки голосів немає. Значить, навіть якщо з балогами, значить, немає. Значить, тому... Відкладається все, так? Так, тому прийдеться мені тут працювати. Хоспіс добудувати. Да, будувати хоспіс і другими займатися господарськими питаннями. Розумієте, подобаюсь я, не подобаюсь я Віктору Івановичу і його оточенню. Це є проблема така, знаєте, приватна. Я сам сюди не приїхав, значить, мене призначив президент України, значить, я уповноважений президентом і урядом України на державне управління території Закарпатської області. А що у Віктора Івановича є якісь там свої великі амбіції щодо Закарпаття, ну, оказався в опозиції. Треба краще було йти і працювати на виборах, значить. Спочатку ж він казав, що він 100% забирає обласної ради, потім 2/3, потім у нього вже є більшість, а потім оказалося, що нема нич. Значить, ну, і во всіх гріхах, щоб ви знали, винуват ніхто, я. От, я во всьому винуватий. Ну, що робити? Значить, будемо з гріхами жити і в неділю ходити в церкви і їх відмолювати.